Звернення депутатів Іллиховецької сільської ради. Наближається весна. Знову гостро постає питання вивезення сміття. Оскільки сміттєзвалище є на території Іллиховецької сільради, нас це питання болить найбільше. Коли склалася катастрофічна ситуація з вивезенням сміття в місті Золочеві, здавалося б, що сортувальна лінія підприємства «Екобаланс» Золочева вирішила цю проблему. Насправді виглядає так, що проблема загострилася ще більше. І оплачуємо це все ми з вами. Ми платимо досить великі кошти за вивезення сміття, незалежно від того, скільки саме сміття у нас забирають. Сміттєзвалище росте, везуть це сміття невідомо звідки і в яких кількостях. 32 населених пунктів Золочівського району, Збродівського району і, звичайно, з Львова. Хоча у всіх документах визначено, що сміттєзвалище лише для міста Золочева. Ми неодноразово піднімали цю проблему, і ось що нам відповідали. 13 червня 2014 року керівництво «Екобаланс Золочів» повідомило голову Іллиховецької сільської ради про те, що підприємство не буде і не планує приймати сміття з інших районів. 21 квітня 2017 року Золочівське сміттєзвалище зобов'язали приймати 10 тонн на тиждень сміття зі Львова, це приблизно одна машина в тиждень. А 23 червня 2017 року Золочівське сміттєзвалище зобов'язали приймати вже 200 тонн на місяць сміття зі Львова. Насправді, скільки привозять сміття, знає, тільки, можливо, може знати керівництво «Екобаланс Золочів». Крім того, сміття висипають просто на непристосовану ділянку в напрямку села Зазулів. Відомо, що за кожну тонну сміття зі Львова отримують 300 гривень. Сміття везуть, територія сміттєзвалища росте, що видно незброєним оком. Скоро ми перетворимося на суцільну зону сміття. Нас переконують, що без згоди громади ніхто не має права ввозити сміття. Громада ніколи не давала згоди на приймання сміття, і це підтверджує рішення не одних зборів. Але є ще одна проблема, яку ніхто не хоче озвучувати. Всього за 52 метри від сміттєзвалища проходить газопровід високого тиску, охоронна зона якого становить 300 метрів. Тобто нічого не можна будувати на цій відстані. Там дозволяється сільськогосподарські роботи лише на глибину до 45 сантиметрів. Так виглядає, що сміттєзвалище – це міна сповільної дії. 21 грудня 2017 року Львівська обласна рада затвердила стратегію управління відходами у Львівській області до 2030 року. Згідно програми, Золочівське сміттєзвалище потрапляє під рекультивацію. 20 лютого 2018 року сесія Іллиховецької сільської ради повторно прийняла рішення про заборону вивезення сміття зі Львова і інших населених пунктів, рекультивацію сміттєзвалища і його закриття. Натомість у Золочеві ведеться робота, щоб не закривати сміттєзвалище. Ми розуміємо, що сміття є і буде, і треба десь його вивозити, але ми не хочемо жити на смітнику. З 1 січня 2018 року почав працювати закон про сортування сміття, але ніхто навіть не збирається сортувати це сміття. Дотримання цього закону врази зменшить кількість сміття і, відповідно, плату за його вивезення. Наше звернення до всіх громадян і до депутатів всіх рівнів. Наша земля не має бути місцем для відходів.